Всеспалені ахвяри за гріх не до сподоби тобі. Тоді я сказав: ось іду, як у початку книги написано про мене, як виконати волю Твою, Боже. Перед этим він сказав: ахвяру і приношенню, і всеспаленню, і ахвяру за грех, які приносяться по волі закону, ти не захотів і не уподобав. Після він сказав: ось іду, як виконати волю Твою, отменяя першее, как установить другое. Поводле этой воли не раз и назавсёды освяченная верою тело Иисуса Христа. Это Слово Божие. Сегодня мы отримуємо запрошення подрихтуватися до народження мама так, як це зробила Марія. Відкрити своє серце, думки і волю на прийняття дару, довіряти Божому обіцянню і дати можливість прийти тому, хто хоче прийти. Описує подію, у якої головними персонажами з'являються дві жінки – Альжбета і Марія. У життю кожної з них нечекано і безкорисливо уваходить мама, і вони з'являються радісними і щасливими свідками його прийстя. Альжбета зачала сина, який з'являється плодом Божого обіцяння, чудом добрини Пана. Альжбета наповнилася Духом Святим і з глибини серця свого почала прославляти Бога. З неплодної жінки вона стала матір'ю, смуткуючої жінки, чоловіком повним радості. Бог вирішив послати предвісника Ісуса посмотром добровольного дару своєї влади, свого Духа. Бог сам рихтує своє прийстя, народжає свого предвісника, як подрихтувати шлях, по яким він сам прийде. Розпочинається нова ера у історії світу – Костьол. У часи Альжбети і Марії жінки мали інше становище у громадстві, чим у наш час. Окромя того, коли жінка була бездітною, якими і були Альжбета і Марія, то не було причини їх поважати. Бог обрав собі навіть Альжбету і Марію, двох бідних і невідомих габрейських жінок, щоб відкрити нову епоху і узнес їх вище за останніх. Молимся за всіх християн, щоб вони подрихтувалися до надходящих свят не тільки матеріально, але так само і духовно. Тебе просимо. Молимся за святого Отця, щоб Дух Святий наповняв його своїм світлом у апостольській праці. Тебе просимо. Молимся за жінок, які чекають народження дитяті, щоб щасливо пережили всі тяжкості і спознали радість материнства. Тебе просимо. Молимся за тих, хто сьогодні вимушений працювати,
каб сярод сваіх заняткаў яны знайшлі час на сустрэчу з Христом. Цябе просім. Молімся за самотных людзей, каб падчас святу Божьего нараджэння спазналі людскую добразычлівасць і любоў. Цябе просім. Молимся за нас, собраных на этой Евхаристии, каб прысть Божьего Сына повеличила бы